Ви думаєте, знаєте наш клас? Хтось мріє на уроці, хтось малює на дошці, хтось робить селфі, хтось грає камінь, ножиці, папір, хтось розважається, хтось готує проєкт, хтось грає ігри. На перший погляд звичайний клас. Але коли потрібно, то ми гори перевернемо. Ми допоможемо. Ми об'єднаємося. Ми підтримаємо. Ми радіємо разом. Бо наш клас – це не просто 18 учнів, це сім'я. Наш клас – це сила.